Вітаю, товариство. Дозвільна тероризує власників зброї. Днями один з членів Української асоціації власників зброї з Харківської області повідомив, що дозвільна почала продзвонювати власників зброї в області і, посилаючись на закон про поліцію, вимагати повідомити їм індивідуальний податковий номер, бо вони терміново хочуть внести цю інформацію в єдиний реєстр зброї. Смикають тих власників зброї, які отримали дозволи книжки ще до введення в експлуатацію ЄРЗ. Подзвонили і йому. Спілкування відбувалося російською, що додатково напружило з огляду на активну роботу агентів ворога і ДРГ в області. Коли наша людина відмовила співрозмовнику, той став погрожувати, що якщо він не надасть йому номер ІПН, то той внесе до ЄРЗ інформацію, що ніби його зброя втрачена, і вона буде оголошена у розшук, а у нього виникнуть проблеми. Цілком очевидно, що дозвільна, отримавши монопольний контроль над реєстром зброї, крутить їм як циган сонцем та ще й нахабно шантажує власників зброї. Але в цьому немає нічого дивного. Адже ми попереджали, що так воно і буде, якщо надати їм монополію. Наприкінці відео я дам вам пораду, як спілкуватися із дозвільною, а поки повідомлю про ще один пов'язаний з цими дзвінками нюанс. МВС вирішило провести опитування. І для того, щоб ви на нього клюнули, вони його назвали «опитування щодо володіння зброєю». Але насправді мова не про зброю. І мета цього опитання зовсім інша. Під час опитування, за винятком стандартних питань про вік, гендер та місце проживання, вам пропонують повідомити також, якою зброєю ви володієте, скільки у вас одиниць зброї та які випуски ви хотіли би отримувати з додатку «Дія». Тож це опитування не самодіяльність МВС, а їх спільний проєкт із «Дія» в рамках розбудови глобального цифрового концтабору в Україні. Я не буду закликати вас ігнорувати це опитування або брати в ньому участь. Ви дорослі люди і маєте вирішувати це самостійно. Але особисто я категорично не довіряю МВС з їх беззаконним реєстром та опитуваннями. І навіть ніколи не встановлював додаток «Дія». Але повернемося до теми. Ми почали розбиратися у ситуації і дізналися, що є вказівка МВС запхати всіх власників зброї в ЄРЗ до червня місяця, щоб інтегрувати реєстр у додаток «Дія». Тому обдзвонювання власників зброї та опитування МВС – це ланки одного ланцюжка. Цілком можливо, що днями зателефонують і вам. Тим з вас, хто готовий телефоном надати будь-кому інформацію про себе, мені нема чого порадити. А тим, хто дбає про збереження своїх персональних даних, я дам одну універсальну пораду, якою можна скористатися під час спілкування телефоном з представниками дозвільної або будь-якими іншими шахраями, які намагаються дізнатися ваші персональні дані. Все дуже просто. Ви маєте підкреслено ввічливо повідомити їм, що не можете ідентифікувати співрозмовника телефоном. Тому якщо йому відомий номер вашого телефону, то має бути відома і адреса, на яку він може надіслати офіційного листа зі своїми питаннями. Якщо вони будуть вам погрожувати, то можете сказати їм відому фразу «Я не лох» і не буду нікому повідомляти свої персональні дані телефоном, адже читав закон про захист персональних даних. Якщо такі листи все ж таки почнуть надходити, повідомте нам, ми їх вивчимо на предмет законності. Тож, товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та підписуйтесь на цей канал, щоб не стати легкою здобиччю шахраїв. Далі буде.